Проблеми наразі існують в кожному медичному закладі. Не виняток і Слов'янська стоматологічна поліклініка. Упродовж 5 місяців тут не працював рентген-апарат. Пацієнтам доводилось їздити до приватних кабінетів та сплачувати в 2-3 рази дорожче. Тепер завдяки втручанню громадської ініціативи наш регіон у поліклініці встановили новий апарат. Проте персонал закладу турбують і комунальні проблеми. Зокрема, незадовільне водопостачання. Постійно доводиться запасатися водою. Та незабаром завдяки реконструкції фільтрувальної ситуація зміниться на краще. Недалеко здесь есть фильтровальная станция, на которой запланировано строительство дополнительных очистных сооружений, которые увеличат подачу воды в 3 раза. Поступово змінюється ситуація і на станції швидкої допомоги. Упродовж десятиліття грошей на закупівлю медикаментів та устаткування катастрофічно не вистачало. Але вже цього року станція отримала повноцінне забезпечення. Приїжджаю на визов, ми не можемо сказати чоловіку, що там підіть, що купити. У нас має бути все і в повному об'ємі. Тому правительство і руководство наше це розуміє. Почало з того, що виділили медикаменти. Друге – транспорт. Тобто на чому виїжджати і де везти больних. Обласне керівництво потурбувалося і про те, аби машини мали на чому їздити. З бюджету дали 2 мільйони на пальне. І лишалась одна проблема – зовнішній вигляд працівників швидкої допомоги. Про це попіклувалась громадська організація «Наш регіон». Тепер в таких новеньких формах до слов'янців виїжджатимуть працівники швидкої допомоги.